На Скраглівському стадіоні «Колос» спортивні змагання з футболу серед військових зібрали 4 команди учасників. Ними стали військовослужбовці та волонтери. 26-та, 30-та та 95-та бригади мали змогу довести – вправні не лише у бою, а й на футбольному полі. Команда волонтерів «Поліський партизан» із радістю поганяла м'яча з тими, до кого її гравці приїздили не раз на схід. Гру із цими хлопцями, кажуть, прийняли за честь. Адже військові змогли відпочити, у грі стати тими, ким були до збройного конфлікту. А волонтери розділили із ними цю радість. Ідея організувати футбольні змагання почалася із того, що громадські активісти і волонтери побачили, в якому стані знаходився стадіон. Спільними зусиллями та завдяки спонсорам змогли привести його до ладу. Сама ідея для того, щоб треба об'єднувати сьогодні людей і займатися, так сказати, спортивним підняттям спортивного та бойового духу. Не тільки на передовій, а ще й тут в частях, коли це все формується. Тому що, на жаль, дурна слава пішла за наших вояків, що вони пиячать, що вони якби не вміють воювати, то ми кажемо, що вони вміють, що вони займаються спортом, що вони досить культурні, розвинені люди. Всіляки будемо цьому допомагати і дієво своїми діями показувати, що ми дійсно одне ціле, що ми разом іде до перемоги. Саме Кубок Героїв АТО ми хотіли, значить, заострити на цьому увагу, що не тільки пам'яті, так сказати, загиблих людей, а всіх, хто сьогодні на передовій знайшов собі мужність, вони є герої. Тобто ми раді них це зробили. Виграє, звичайно, сильніша команда, але сьогодні ми зібралися для того, щоб такий тяжкий, нелегкий час показати, що ми українці, показати і сказати розбишатам, московському розбишаку, що ми з козацького роду. На моїй пам'яті це перший турнір такий, перший турнір героїв, учасників АТО. Він проводиться саме в Бердичівському гарнізоні. Наскільки фізично буде готовий військовослужбовець, наскільки він ефективно і якісно може виконати бойове завдання. Тобто ми зараз, як управління фізичної підготовки Збройних сил Генерального штабу, дуже звертаємо увагу на фізичний розвиток військовослужбовців. Я боліваю за 26-ту бригаду. 26-ту бригаду я знаю начальника фізичної підготовки, майора Ліщинського, як говориться, з лейтенантів. І дуже цю бригаду, її шлях бойовий і, як говориться, спортивний, як говориться, на протязі вже 15 років я знаю. І за цю бригаду я дуже боліваю. І, во-первых, це частина артилерії. А артилерія в наше время, особливо зараз, це дуже необхідна штука. Нехай 26-та, я так по секрету говорю, хай виграє. У перерві між матчами для усіх гравців і вболівальників грав оркестр бердичівських артилеристів. Працювала польова кухня. За це організатори щиро вдячні Андрію Маліновському, який перший підтримав ідею футбольних змагань і запропонував свою допомогу. 26-та бердичівська артистська бригада представляє команда «Штурм». Хлопці неодноразово участвували і за мирний час на змаганнях по футболу і в районі, і в місті, досягали високих результатів. Цей захід, футбольний турнір організували волонтери, спілка воїнів АТО, спілка воїнів Афганістану, а також завдяки районній раді, міській раді організований цей захід. Куліш, який мав можливість спробувати кожен присутній на стадіоні, вправно готував досвідчений кухар. Рецепту не розкривав. Та головне, каже, пшоно та м'ясо. Не лише розповісти, а й показати військовим, що таке самбо, приїхав заслужений тренер України з цього виду боротьби. Його учні продемонстрували це бойове мистецтво у всій красі. Потенціал серед військових, вважає він, є. Заходом я задоволений. Організовано дуже добре, так тим паче, що це тільки перший раз, а вже відчувається, що і підготовка хороша, і проведення його. Ну, дай Бог, щоб воно проводилось частіше і ще краще. Ну і ми, якщо нас будуть запрошувати, будемо приймати участь. Я сьогодні вболіваю за всіх, скажімо так. Хоча я сам з Житомира, до мене ближче всього це 95-та аеромобільна бригада. Тож, ну, у нас спецбригада, я теж раніше спецслужб, правда, не стіг. Так що, ну, але хай виграє як найкращий.
Без нагороди зі змагань не поїхав ніхто. Четверте місце отримали волонтери з Поліського партизану. Третє – 95-та бригада. Друге вибороли гравці з Новограда-Волинського, які представляли 30-ту бригаду. Новограда приїхали в основному бійці, які заради задійсувані в зоні виконання бойових дій. Тобто деякі є після шпиталя, деякі є після реабілітації, але у всіх, наприклад, великі психологічні травми, бо там після шпиталя дають, після поранення дають реабілітацію. В основному це ті. І ті, хто у нас залишився тут для виконання завдань в пункті постійної дислокації. Війна війною, але мирне життя також триває, і ми повинні підтримувати тих хлопців, які повернулися з АТО, для того, щоб тут їм організувати якийсь досуг, тому що ви самі розумієте, що рік на війні, то з психікою проблеми однозначно є. І ми тут на місці повинні підтримувати наших бійців. Почесне перше місце та кубок Генштабу дісталося бердичівським артилеристам. Із кожної команди відзначили найвправнішого гравця. Не оминули організатори і тих, завдяки кому відбулися футбольні змагання. Усі спонсори отримали грамоти. Кожна команда же отримала м'яча, аби гравці тренувалися. Це аполітична ізначальна акція, вона не для піару зроблена, вона зроблена для людей, для військовослужбовців, для простих громадян, для того, щоб всі ми розуміли, що ми є одне ціле і що разом нам треба перемогти.